Синьо-жовта хвиля не припиняє свій рух Прикарпаттям. Національними барвами прикрасили міст у Пасічні. Наполегливість у справі його фарбування проявили студенти коледжу технології бізнесу. У такий спосіб хотіли показати, що Україна єдина. Для реалізації задуму цілою громадою зібрали близько 5 тисяч гривень. За них купили 160 літрів фарби та пензлики. Попри спекотну погоду, малюють вже 3 дні. Кажуть, за цей час сильно здружились. Це колективна робота і це так колективна думка. І ініціатором були всі студенти коледжу. Ми готували приблизно ідею десь тиждень, тому що треба було певні кошти зібрати. Оголошували в коледжі по радіо, телерубці. І студенти так би зголошувались нам допомогти. І так ідея, ми цю ідею почали так втілювати в процес. Хоч і спека, але ми хочемо фарбувати місто, що це дуже цікаво, дуже приємно їхати і дивитися, що це нашими руками було зроблено, цей міст намальований, і всім розказувати, як це було весело цілим коледжем. Ми дуже сильно всі здружилися від перших по четверті курси. Не лише міст розмалювати, а й національний прапор на майже 100-метровій висоті почепити. За таку справу взялася інша група небайдужих івано-франківців. На верхівку у труби у Пасічні піднімалися вночі, мовляв, у темряві не так страшно. Між тим відзначають, що у самій ідеї немає нічого фантастичного. Це цілком природній, ну, природня дія, так би мовити, вчинок. Такий маленький, невеличкий, але все рівно цілком логічний в плані того, що зараз відбувається, ну, в Україні. Хотіли зробити от таку маленьку дрібну справу на користь держави, скажімо, на виявлення патріотизму. Ну, плюс прапор – це завжди добре. Чим більше прапорів, тим краще, тим більше видно, де ми живемо і хто ми є. Прапор маленький, кажуть активісти, але для першої спроби підійшов. Відтак тепер замислюються над повторенням авантюри, але вже з більшим стягом.